відвідати. Я хотів тільки оголосити, які привіти до нас прибули в цей час. Від Української православної катедри Святої Софії в Монреалі, отець Володимир Кушнір. Від Конгресу українців Канади відділ Торонто, голова пані Оксана Рева. Українська православна церква Святого Апостола Андрія Первозваного, голова Анатолій Кійко. Українське православне братство Святого Володимира, голова пані Валя Рудак. Від Конгресу українців Канади Провінційна Рада, голова пан Іван Бейкер. Ліга українців Канади, Краєва управа, голова Олег Романишин. Від Генерального консульства України в Торонті, Генеральний консул Олександр Данилейко. Український православний собор Святого Володимира в Гамільтоні, голова Олеся Сушко. Союз Україна Канади відділ княгині Ольги при катедрі Святого Володимира, голова Євгенія Нимачук. Голова сестриства Святої Софії Валя Убі. Світова федерація українських жіночих організацій, голова Марія Шкамбара. Від тітки Марти з родиною. Від об'єднання українців за Закерзоння Богдан Шевчук, голова. Конгрес українців Канади, відділ Торонто, Оксана Рева, я вже чекав, вже вони аж вадості вам послали, Володимир. Шкільна рада Конгресу українців Канади, голова Таня Сунак. Ліга українських католицьких жінок Канади, голова Маруся Бащик. Організація української молоді «Пласт», станична Люба Каратацька. І організація української молоді Канади «Пласт», краєва постова старшина, голова Роман Мушка. Український посланник церкви Канади, дозвольте попросити отця Митрополку Кирила Василя Макаренка. Прошу, отче Макаренка. Ваше особливе священство, митрополит Юрію, ваші екселенції, Кир Степани, Кир Примирія, сейчас духовенство, преподобне монашество, брати і сестри, слава Ісусу Христу. Я буду лишати жертви трошки до боці, що ще не буде тяжко жертвувати своїм архієреєм, знати, куди його буде призначено. Отож, я буду свої коментарі вживати лише івангельські. Ми читаємо у Євангелії по Липерні про подорожування двох людей до Емаусу. І по дорозі до них прилучився Господь, але вони його не пізнали, і очі були закриті. І вони його пізнали тільки, коли ми зупинилися на вечерю, і при ламанню хліба вони його пізнали. І їх серце тяжіло, що не раніше вони не знали. Тож у цій подорожуванні був присутній Господь із ними. Нашим владикам подорожує до імперу. І подорожує до митрополитства, до діяння тієї посади. І з ним іде Господь по цій дорозі. І так, як при ламанні хліба, Христос об'явився цим двом людям, Він буде нашому владиці об'являтися, коли Він буде діяти у ролі митрополита. Його слова, Його діяння, Його рішення. У тих словах, діянь та рішення буде об'являтися Йому наш Господь. Як? У словах поради, у словах покірності, у словах терпіння, у словах прощення, у словах правди і добра. І ми, як єпархія східня, і духовенство, і вірні, бажаємо нашому архієрею присутності Господнього у керуванні нашою церквою, щоб він пізнав його у ділах, які він має виконувати,
Ваші високопришенці, це є наше бажання, і це є наша молитва, щоб Господь був коло вас і при вас завжди, і щоб ви виконували гідно із вашою посадою Його правду, Його слово у діянню із вашими священниками, із вашими майянами, і з цілим світом. У цьому нехай поможе вам Пречиста Діва Марія, наша покровителька і всі святі. Дякую. Тепер дозвольте попросити до слова єпископа Української католицької єпархії в Торонті Кир Стефан Хмеляр. Слава Ісусу Христу! Преосвященнейший владико Юрія, преводико Корнелія, всесвятіші, всечесніші отчі, преподобні сестри, достойні гості, що точно громаду. Сьогодні вечором ми зібралися, щоб пропрощати вас, високо преосвященнейший владико Юрія. Дорогий владико, ми знаємо, кожен з нас знає, що прощення, коли хтось виїжджає від нас далеко, це є невід'ємною частиною нашого життя. І ми прощаємося з рідними в нашому житті, з батьками, з друзями. Коли виходимо з рідного дому на студії, священник прощає час парафіальною громадою, коли йому доручають нове завдання. Прощаючи далі із місцевою громадою, коли церква поставляє його в сан єпископський. І тепер нам доводиться, дорогий владико, вас прощати, коли церква знову вас кличе сповняти новий важливий уряд, уряд служіння, бути митрополитом Української православної церкви в Канаді. І усі ці моменти прощення мають свою вагомість. В першу чергу, це є момент духовного зросту, бо людина залишає знайоме, все, що вже знає, і вступає у нове, часто і невідоме. Прощання є пов'язане із смутком, бо залишаєте рідних, братів, священстві, приятелів і знайомих. Але прощення є також моментом благодарення Господа. За це, що Він подав вас, високо пресвященнейший владико Юрія, нам, як причинний дар. Дорогий владико, чи вашого архієпаскопського служіння, ми часто молилися разом з нагоди різних радісних церковних і всенародних ювілеїв та святкувань. Рівно часто ми спільно молилися і переживали трагічні та скорбні моменти в історії нашого народу. Великий Голодомор, геноцид, трагедію Чорнобиля. Ми служили спільно панахиди за наших полеглих національних героїв. З великою радістю я згадую наші щиросердечні зустрічі. Пригадую собі, як ви ділилися зі мною вашою живою про долю наших вірних, нашого українського народу, не тільки в часі помаранчевої революції, але в різні хвилини невпевненості, в часі складного процесу державоутворення. А їх є дуже багато. А що найголовніше, хочу подякувати за вашу братню прихильність і приятельство. Я дійсно відчував, що в часі вашого архієпаскопського служіння ми жили словами Псалмопівця, як то гарно, як то добре, коли брати живуть разом.
Дякую, Владико. Ми прощаємося, але далі залишаємося духовно злучені. Ваші діла, ваш приклад, ваші вияви доброго зачливості, цей приязень залишається з нами назавжди. Вступаючи в нове відповідальне служіння, на ретроплечі престіл Української православної церкви в Канаді складаю вам свої молитовні побажання. Нехай Христос Господь благословить вас своєю могутньою десницею, обдарить незмінними своїми ласками, щедротами, подасть вам тільки здоров'я, а Пресвята Богомати проникне своїм могутнім покровом. На много я літа, Владико, і сполає ті та свята. Дорога родину, сьогодні ми вдячні вам також за це, щоб наче поділилися з всіма нашими братами і сестрами тут у цій околиці Торонто, з вашим другим сином, з вашим братом. Ми вдячні вам. Нехай Господь благословить вас і Владика далі мене для вас благословенням. Дякую. Слава Ісусу Христу! Дуже дякую вам. Прошу, пане Доналеко. Пресвященні владики, владика Юрій, владика Степан, владика Корнеліус, всечесніші отці, дорога святочна громада. Сьогодні і радісний день, і трошки сумний вечір, бо радісно, що ми бачимо, скільки зібралося вірних і православної церкви, і друзів владики Юрія. І трошки сумний, тому що нам сьогодні треба показати йому до побачення, бажати йому успішного служіння на високому митрополитському престолі у Вінніпезі. І, на жаль, таке життя, воно у нас так, як і дипломатів нас, воно інколи примушує змінювати місце за покликом душі, чи за покликом церкви, чи за покликом, за наказом держави їхати в одне місце, в інше. Але в любому випадку я вважаю, що де добра людина є, в якому б вона місці не була, в тому місці і добре місце буде. Тому я впевнений, владико Юрію, що в Вінніпезі вас зустрінуть. Ми сьогодні вас спроваджаємо тепло. Я впевнений, що вас в Вінніпезі зустрінуть тепло. І хочу вам побажати всіх благ і Божого благословіння на вашому новому місці, на вашому багатотрудній і цій відповідальній митрополитчій діяльності. Ну, я так розумію, що ви ще будете тут в Торонто деякий час і від'їжджаєте трошки пізніше. Ну, в будь-якому випадку, ми вже з вами говорили. Зараз ми вас проводжаємо, але якщо ви колись надумаєте перенести консисторію, так? З Вінніпегу Торонто, де ми вас так само тепло будемо вітати. І я, ми щойно з владикою говорили, я владиці подарував невеличку таку срібну монету гетьмана Петра Дорошенка. То я таку невеличку аналогію, що тепер владика на митрополичий престол вступає всієї Канади, як гетьман всіх православних українців тут в Канаді. Щасти вам, Боже, і всього найкращого. Дорогі батьки, дорогі владики, коли людина переїжджає на місце по цілості, то завжди бере з собою своє майно. Звичайно, також бере речі, котрі пригадували її
то попереде місце посілості. Більш як 100 років тому українські поселенці Канади везли з собою те, що було їм важливе і дорогоцінне. Везли свою культуру, хліборобство та всяке насіння. Везли пшеницю, котра зробила Канаду і їх славними. Майже тому, 1000 років назад, коли Анна Ярославівна приїжджала з Києва до Реймсу у Франції, щоб стати там королевою Франції, то везла з собою свої дорогоцінності також. До тих дорогоцінностей належав молитовник Місячеслов, котрий вказував її всі свята, які молитви відмовляти під час цілого року, та нагадував її рідний Київ. Прощаючись з вами сьогодні, коли ви приїжджаєте до Вінніпегу на метрополитчий престіл, хочемо вам подарувати щось спеціальне, що буде пригадувати вам нас, торонтонців. Тому що віддаль межі Києвом і Реймсом є подібна до віддалі межі Торонто і Вінніпегом, ми даруємо вам передрук цього старовинного молитовника. На жаль, до сьогоднішнього часу збереглося лише 32 сторінки оригіналу. Тих 32 сторінок покривають час від 27 жовтня до 6 березня. На сьогоднішній день, 4 грудня, читаємо «Свято мучениці Варвари. Читайте Евангелія від Марка про Ісусове уцілення жінки з кровотечею». Нехай цей молитовник Місячеслов нагадує вам всіх нас, торонтонців, з якими ви завжди були тут. Можу ще додати, що ваша подорож до Вінніпегу триває дуже довго. Мабуть, довше, як Анни Ярославівної з Києва до Реймсу. Дякую за таке слово чудове. Ми здалі посмотримо. Перепилися на ляному полотні. Нехай маленька ясна справжня українка. Сорочку маму їм мені вишила мені. Я Україна, моя Українка, в моєму серці каленіїлка. Я роду славна козацького провинка, я Україна, донечка твоя. У вишиванці я попитка серед саду, дошки прощають над мною таку. Метели праси на плече до мене сяде, і прилетить чола у Божу пам'ятку. Я Україношка, я Українка, в моєму серці калини гілка. Я раду славна козацька провинка, я Україна, донечка твоя. Сорочка вишита моя ясна малинка, на небі будь-ясні метелитні пчола. Скажу вам правду по секрету, я не квітка, я просто справжня україночка мала. Я україночка, я українка, в моєму серці калини гілка. Я роду славна козацька провинка, я українка.
Thank you.